Поки хтось з нетерпінням чекає закінчення карантинних обмежень, щоб повернутися до свого звичного життя, пан Іван живе за своїм графіком ось вже не один десяток років. Кожен ранок для вівчаря зі стажем розпочинається традиційно. Випускаю, дою, передаю усі вівці, оцідив молоко, зробив сир і пускаю пасти до обіду. Далі на обід приганяю сюди і оп'ять подоїв і обратно пускаю пасти до вечора. Зараз вівці пасуться недалеко від дому, а вже за місяць, коли з полонин зійде сніг, вся отара вирушить у гори. Окрім своїх 40 овець, доглядати пан Іван буде і за іншими сусідськими. А це понад 300. За кілька днів тут відбудеться традиційне дійство – мішання, коли місцеві будуть визначати, скільки вівці дають молока і скільки сиру з нього вийде. Люди ще, які тримають там 10-20 овець, одну-дві, і вони мені зганяються. Зараз, вже в понеділок, я думаю, щоб ми робити мішання. Які люди зганяють свою худобу? І далі я їх дою, сир їм готуляю, вони своє молоко відбирають. І я так 6 місяців працюю. І місяць будемо тут у селі, і далі забираємося на 2 місяці на полонину в гори. Вже можуть похизуватись вівці своєю новою зачіскою. За зиму у тварин відросла довга вовна. І саме в цей період, каже пан Іван, їх потрібно стригти, щоб влітку тваринам не було спекотно. Зараз ми їх постригли, вони ще стрижуть раз на рік. Їм легше. Їх дощ обмиває, вони зараз свіженькі, добре пасуть, молоко будуть нормальне давати. Вовну пан Іван поки тримає в господарському приміщенні. Тут усе на продаж. Однак купляють люди зараз небагато. Постриг вівці і вовна, з якої можна приготувати жилет, капці. Зараз на чардака, якщо люди підходять, кілограм-два купляють, я їм продаю. Вовна тут на будь-який смак – і чорна, і біла, а ціна взагалі символічна – 50 гривень за кілограм. Ось таку купу шерсті можна зрізати з однієї вівці. Тут приблизно 2 кілограми. Цього цілком достатньо, щоб сплести один великий светр. З кожним роком вівчарство приносить все менше прибутків, бідкається пан Іван. За одну вівцю, яку чоловік доглядає на полонині разом з іншими вівчарями, люди платять по 450 гривень за півроку, а це гроші невеликі. Тож вже розмірковує над тим, щоб цю справу з часом полишати. Зерно, сіно купляти мені дорого, м'ясо продавати, молоко, шерсть ніхто не бере дешево. І прийдеться все продавати. І їздити за кордон. Шкода, каже чоловік, що і молодь не дуже проявляє бажання займатися вівчарством, а дуже хотілося б комусь передати увесь свій досвід та свої вміння.